Скільки я розумію, у нас Володимира Зеленського не було. Не я ініціював питання, щоб ми зустрілися на стадіоні. Це було публічне запрошення саме з Національний комплекс Олімпійський для того, щоб були саме тут проведені дебати. І тут були зроблені необхідні аналізи. Це була ініціатива Володимира Зеленського, і я спочатку дещо з подивом це восприйняв, але потім погодився і вважаю, що ці правила мають бути обов'язковими для обох кандидатів. Хто хотів почути, скільки це коштує і скільки за це платить, я переклав, що я про це не знаю, і це точно не я, але я думаю, що наші експерти будуть щасливо задовільнити ваше питання. Дуже дякую. Дебати будуть? Дебати точно будуть. Тут 14 квітня о 14 годині 14 хвилин. І пан Зеленський на стадіоні, так на стадіоні. Я вас тут чекаю. А 19-го будуть дебати? І 19-го будуть, відповідно до закону, бо ми є законослухняні громадяни, відповідно до закону в суспільному мовленні. А якщо він не прийде, ви прийдете? Якщо він не прийде, то він моє буде.